Ми резиденція, ми з'явилися от тільки в березні, відкрились, і це перша різостудія в Україні. А до цього в Україні дуже багато різографів було, але ж вони працювали, ну, можна сказати, не в тому напрямку, в якому сама компанія Різо хотіла би, щоб працювали з різографами. Тобто мистецька цінність не використовувалась в Україні. От, тому ми дуже довго це хотіли створити, цю студію, і от нарешті подумали, коли як... Ба-бам! Ми коли працюємо. Як не зараз. Ну, так що от, да, якраз слайд про нас. Да. Беріть. Так, Олексій вже сказав, що це перша різостудія, і це дійсно перша різостудія, і багато людей, з ким ми вже мали розмову, хтось знає, що таке різографія, хтось не знає, що таке різографія, але ж ми вирішили відкриватися, по-перше, тому що ми дуже любимо всі такі крафтові речі, і крафтовий друк, і ми самі дизайнери графічні, тому нам це дуже подобається, ця штука. По-друге, полюбляючи цю річ, ми подивилися за кордон і зрозуміли, що України там не вистачає. Бо за кордоном дуже потужна різдоспільнота і дуже потужний різодвіж. Ми вам про це розповімо трохи далі. А ідея з'явилася до пандемії ще, але потім пандемія, потім війна, а потім... Дякуючи нашим друзям, я особливо хочу подякувати Зоряні Гуцуляк. Є така цікава жінка, яка веде український міжнародний клуб. От якось, будучи на засіданні цього клубу, мені сказали, нема чого чекати, війна ще буде довго. Мабуть, так що вам, хлопці, потрібно починати. І от з прошлого літа ми почали шлях до Різо-студії. А ми його почали достатньо активно, да, і тому ще трошки попрацювали. Ми відкрилися до того, як відкрилася студія. Ми закінчили бізнес-курси для того, щоб навчитися бізнесу. Ми закінчили курси по тому, як писати гранти, щоб навчитися писати гранти. Ми подали 5 заявок на гранти і не отримали гроші. Да, на все отримали відмову, але ж не відмовились від своєї мети. І так сталося, що нами зацікавилися постачальники обладнання, і вони запропонували нам дуже вигідні умови на відкриття студії. Хоча коли ми прийшли до них з пропозицією дати нам різографи, щоб ми змогли відкрити різо-студію, вони сказали, хлопці, ви... Так діла не робляться, різографи для цього не предназначені. І нам прийшлось прочитати майже двохчасову лекцію про різографію в світі, про те, як це правильно використовувати. Вони самі були в шокі, вони дали нам машини на те, щоб ми попробували це зробити. І коли ми вже це зробили, вони зараз до нас приходять, і вони ще більше в шоці. Кажуть, що ми дуже, дуже радіємо, що стали причетними до такого цікавого мистецького проєкту. І коли в нас ще не було принтерів, ми відкрилися в Фейсбуці і стали писати цікаві статті про Різо, стали публікувати багато цікавого про Різо, і нами стали цікавитись. І в нас вже була ідентика, і бачите, от ідентика була така хитра, що ми взяли свої мармизи, поцепили на ідентику. І тому попали в книжку «Дизайн з українським обличчям». Ну, от. За що дуже дякуємо авторам цієї книжки, Наталі Удріс. Олексій. Давайте я розкажу про студії. Насправді це дуже потужна спільнота в усьому світі. От, і тільки в Європі 300 з гаком, майже 400 студій. От, а України досі на мапі не було. Є такі міста там, ну, в Штатах, там, де, ну, десятки студій там, в одному місті. Що за мапа?
маршрута. Я хочу уточнити, що те, що ви зараз бачите на екрані, це спеціалізована мапа «Атлас сучасної різографії». Це частна така ініціатива людей, які полюбляють Різо. Потім цією ініціативою захопилася сама компанія Різо, і вона підтримує цей проєкт. По цій мапі можна в сучасному часі відслідити, де яка Різо-студія працює, як вона називається, яке в неї стоїть обладнання, хто її керує, які в неї сайти, ресурси, кольори і таке інше. Можна прямо на мапі адреси, телефони, все побачити. Тобто там ти реєструєшся і таке, і нам дуже боліло, коли ми так в селі стали і бачили, що в Берліні 16 студій, в Чикаго 28 студій, і в Україні тиша. І це ще більше стимулювало. І тепер, коли ми перекласнемо мапу, ми побачимо, що Київ – студія резиденція. Так що ми починаємо працювати і налагоджувати мости з нашими європейськими друзями. Перш за все, це такі топові студії в світі, як Risotto з Glasgow, Ditto Press з Лондона, Risolve з Філадельфії і багато бачите на екрані. Студіо Фідель в Парижі, ми познайомилися, вони дуже підтримують Україну. Така цікава назва Drucken 3000 в Берліні. Ну, вони там 3000 називають по-німецьки, тому звучить так дуже прикольно. От. Але дуже потужна студія, дуже класні хлопці. Це такі, коротше, монстри ринку. Така цікава студія з Тайваня, з такою цікавою назвою. То лі 0,00, то лі 3О, ми так і не зрозуміли. Ось, до речі, їх книжка. Тут потім можна буде подивитись зразочки. Да, це студія, яка видала дуже цікаву різографічну книжку про різограф і надрукованою на Різо. Ще в світі дуже багато подій по Різо. Ми розкажемо про це трохи більше, але ж от найближча подія, наприклад, арт-фестиваль Різо Art Jam, який проходить зараз в Малайзії, там збираються більш ніж 15 стран, представники більш ніж 15 країн за світу, де студії, які роблять Різо, і взагалі, ну, дуже-дуже цікавий двіж такий, ну, майже як книжковий персонал, дуже потужний. Це не про те, що Різо, Різо життя у всьому світі, воно, ну, як би так сказати, воно дуже активне. І нам боличе, України там нема, бо можливостей там побувати, показати себе, показати свої таланти, показати, що ми вміємо, як ми друкуємо, як ми дивимося на світ. І взагалі заявити про себе дуже великі можливості. І, чесно кажучи, нас там чекають, бо от наші найближчі друзі, з якими ми вже познайомилися, це студія Hands of Press в Литві. Кстати, це дівчата. Да? Дівчата працюють на різних. Дуже багато різних студій у світі, де керують дівчата, і хлопці там ні до чого. Ну, вони з різограф розбирають і собирають як калашенків. Це точно. Польська студія офіційна, словацька студія дуже прикольна, різка, і французька студія Фідель. Це ті хлопці, дівчата, з якими ми спілкувалися. Вони підтримують Україну, і вони кажуть, що якщо що, давайте, ми завжди з вами підтримуємо. Навіть студія польська Фідель, коли у нас була проблема з постачанням фарб, і дуже довго з Німеччини їхали фарби через таможню, а в нас були друки до мистецького арсеналу. Ми позвонили полякам і сказали, хлопці, рятуйте, через два дні фарба була вже в Україні. Ну, це без таможень, без всяких там речей, українці. Ну, там дуже цікава історія, да, але ж це дуже круто, це дуже класно. Ну, і трошечки Hands of Press, коли ми познайомилися з цією студією, то зразу побачили, як це було на початку війни, на початку повномасштабного вторгнення, і вже тоді на сайті у дівчат з'явилися такі постери, бо ми їх продавали в Литві, вони збирали донати на допомогу Україні. Це якби дуже розтопило наше серце, скажімо так. Я
Я трошечки про початок, якщо хто не знає. Ми кажемо Різо, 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 що ж таке Різо? Різо – це логотип компанії, японська компанія, яка випускає такі принтери. Це незвичайні принтери. Чому? Скажу трохи далі. Історія приблизно така. Ми всьому завдячуємо цьому класному хлопцю, Хабора Хаяма. Він займався друком таким крафтовим. Я не буду називати як, це таке складновате слово, але це тоді поки що такий друк, коли ще не придумала копір. От є такий, є така система. І він, йому якось так дуже боліло, не було фарб і таке інше. Він придумав, як зробити класні фарби із риса і масла. От, придумав такі фарби, відкрив компанію, вона називалася Різо Ша, потім з'явилися Різо Інк, ці чорнила, які були в цій компанії, потім з'явилася назва Різо Грам для маленького такого пристрою, який допомагав японцям друкувати домашні листівки вітальні. А японці дуже люблять крафтові домашні листівки. І компанія на цьому зробила капітал на прагненні японців до краси. Треба якось нашим компаніям повчитися експлуатувати таке прагнення до краси. І вся ця історія, вона минула дуже швидко, поки не вже в 80-х годах не з'явився перший вже такий автоматичний принтер, який копіював і міг друкувати, і називався він Різограф 007. Це було початок 80-х років. Ну, а далі була потужна історія росту компанії, принтери для офісів, тоді не було ще ксерокса на хвилі. Чи ксерокс був, але був десь дуже далеко. Мабуть, щось з мікрофоном. І принтери друкували і продавалися. І це було дуже добре, поки ксерокс не набрав обороти, американці не почали витісняти різографи з ринку. А вони почали друкувати кольором, вони почали друкувати швидше, вони почали друкувати технологічніше. Різограф був не дуже досконалий в цьому плані, і компанія майже програла, майже програла на ринку. Але японці не були б японці, якщо б вони не використали це на свою користь. Вони сказали, ах, наш різограф не досконалий, ах, він не так точно передає кольори, не так точно суміщає щось, не так класно передає текстуру. Так це ж наше вабі-сабі, не досконало досконалість. А давайте ми ці подивіться, яка цікава річ, яка вона може класно працювати. А що там у вас в ксероксі? Ви друкуєте чорним чи ви друкуєте цміком? Ага, а ми тоді випустимо кольори пантоні і випустимо їх штук 60 або 50. І побачимо, хто переможе. І Різо за декілька років буквально поміняв свою стратегію і перемістився з дублікатора, перетворився з дублікатора в мистецький інструмент. Да, і зараз, якщо ви заходите на сайт Різо, перше, що ви бачите, це навчання, а друге, це Різо Арт. І я всім дуже раджу зайти на сайт Різо, там дуже цікаві роботи, дуже цікаві інтерв'ю з митцями, дуже цікаві навіть документальні цілі фільми про Різо. От, і коли ти це все бачиш, ти розумієш, наскільки потужно в усьому світі митці використовують цей інструмент, бо це мистецький інструмент. От, трошки розкаже Олег зараз, Олеже, про цей слайд. Так. Тепер трошки ближче до того, як працює Різо. І що я хотів би зробити невеличку заміточку по тому, що було на слайді. Компанія, яка працює з мільярдними оборудками, на першій сторінці свого сайту робить арт. Посилка арт. Не на якісь там офісні речі, ні на якісь там арт. Це дуже класно. Різограф – це така техніка, яка працює на межі між сітодруком, трафаретним друком і офсетом.
А в чому винахід компанії Різо? Вони продумали, як з тоненької плівочки зробити такі тоненький і делікатний трафарет, через яку фарба може протискуватися і відбуватися на листі. Ця технологія стала фішкою компанії Різо, і друк відбувається одною фарбою. Тобто, якщо у вас є ісходна ілюстрація, і вона двокольорова, то спочатку робиться трафарет, він називається майстер, для одного кольору, потім трафарет майстер для іншого кольору. Ці кольори на лист накатуються по одному, і в ітогі у вас виходить двокольорова ілюстрація. Причому на цей трафарет ви для цього свого малюнку ви можете вибрати який завгодно кольор, який є в обоймі Різо студії, наприклад. А в Різо студіях іноді дуже багато кольорів є в обоймах. Ми вам про це розкажемо трохи далі. Що це таке? Як друкує різограф? В принципі, є невеличка схема, вона показує, я спробую її зараз запустити, і вона запрацює. Є термоголовка, куди подається сигнал від і зображення від вашого комп'ютера. Термоголовка робить трафарет, якби вирісовує, випікає його на плівці, яка подається майстерсі. Плівка накручується на барабан протискується фарбою, все. Далі тільки заплатується лист прокатується прямо, прижимається до барабану, і йде відбивочка на листі, вуаля, виходить готовий лист. Скорість друку дуже велика. Процес швидкий, не енергоємкий, не потребує ніяких додаткових нагрівів, як у Xerox і ще чогось. Чорнила, які використовують компанії Різо, це як у Coca-Cola. Секрет, який ніхто ніколи не дізнається, і якісь там нідзя це все охороняють, так що це там під великим-великим табу. Але ж як все проїсходить? Японці сіють рис, японці збирають рис, японці очищують рис. Той рис, який для їжі йде в їжу, те, що не йде в їжу, всі ці рісові там висівки і таке інше йдуть в компанію Різо. І з цього робиться фарба, змішується з такими ж рослинними оліями рісовими, додається барвники натуральні, і вуаля, фарба компанії Різо. Фарба настільки екологічна, що представники компанії Різо на виставкових стендах, коли представляють свою фарбу, просто капають цю фарбу на печеньки і їдять, кажуть, ну бачите, це ж майже як кетчуп, але ж тільки по-японськи смачніше. Тобто у різографа багато екологічних складових. Перше – це фарба з рисових висівок. Да? Ну, тобто ви ж розумієте, без відходів все виробництво. Про це можуть тільки мріяти виробники, тому продукт органічний. Під час друку немає ніякого пилу, як в сероксі, ніяких порошків, нічого нема, фарба жидка, чорнила, що там буде. Вона не гріється, не нагрівається, немає ніяких пічок, ні, вона прямо переноситься на папір і всмоктується в папір. От. Ну і знову ж таки, різограф настільки мало енергоємкий, що коли у нас був блекаут, ізограф запускався з повербанку. Так що спробуйте настольний принтер запустити з повербанку, а тут машина вагою 250 кілограм по щелчку поїхала працювати. От такі вони японці. І знову ж таки, Різограф – це принтер, який зібрав найбільше екологічних нагород в усьому світі. Ну, це просто супер еко-принтер. Він не тільки екологічний, ну, тут є всі марки світу, які тільки можуть бути в цьому плані. І вішенкою на торті, як то кажуть, стала нова серія принтерів Різо. Серія так називаємо RE, яка на 80%
збирається з деталей, які вже були використані в інших різо. Тобто вони збирають старі різо на утилізацію, розбирають, чистять, розкладуються і збирають все заново. І це вже нові машини. Тільки 1% деталей не утилізується. Тобто фактично закритий рециклінг такий. Ну, це просто офігенна річ. Хочу сказати, що різографи стоять в Пентагоні. Я спочатку думав, що Пентагон – це такі дуже круті екологічні хлопці. От. Але ж не тому. До речі, Пентагон подарував, ну, як скажемо, подарував, обставив своїми різографами штаб Залужного, так що у Залужного теж стоять різографи, на хвилиночку. Тому що Різо дуже надійна машина. Вона фактично не потребує яких там вмішательств, чи настроєк, чи перестроєк, чи таке інше. Ну, ви ж розумієте, коли у вас там якийсь секретний кабінет, то туди не будеш постійно запрошувати майстрів-наладчиків чи якихось там сервісних інженерів. Треба, щоб поставив і забув. От приблизно так працюють Різо. Да, трошки про види різо. Їх три види основних, і найбільше це другий формат, але в Україні таких майже немає, і вони зазвичай з одним чорно-білим барабаном. От, у нас в студії два принтери, а третього формату, два кольорові. Вони можуть одразу друкувати два кольори. От є ще звичайні, а четверті, а треті з одним барабаном. От, але ж у нас два, і в Україні взагалі три таких принтери, як у нас, один ВКБ Антонов, і от два таких двобарабанних у нас тут, чим ми дуже пишаємось. УКБ Антонов. Конструкторське бюро Антонов. Ми не маємо можливості принести сюди, привезти сюди різограф, щоб вам показати, як він працює. На словах це не дуже покажеш, тому ми зняли такий хоум-студіо відео для того, щоб вам розповісти про різограф. Друзі, вітаємо в першій українській різостудії «Різоденція». Представляємо наші різографи МЗ-1070. Це класні двокольорові двобарабанні різографи, які друкують дуже якісно. З В процесі друку приймають участь двоє – оператор і машина. Включаємо друк чорною фарбою. І різо видає нам перший результат. Тепер друкуємо жовтою фарбою. Запускаємо на друк жовтим кольором. Запускаємо двокольоровий друк. Двокольоровий друк готовий. Різограф не проста машина. Вона така машина, яка виображає, що вона митець. Да. І коли ти працюєш, є три людини, які працюють над зображенням: автор, оператор і різограф.
і кожна із них вносить в зображення щось своє. Автор починає, оператор рекомендує, продовжує і може дати необхідні налаштування, бо програма редакційна дуже велика. Це різограф вбудован, ну, такий симбіоз між індизайнами, Adobe Illustrator'ом чи Photoshop'ом, да, що можна там робити це без комп'ютера. От. І, але ж потім ще є різограф, і він друкує так, як порахується потрібним. І це як ломографія, ти не знаєш, що вийде в кінці. І іноді результат тебе настільки дивує, що ти зовсім про це не очікував. Ми розкажемо про це трохи більше, покажемо на зразках, і ви можете потім підійти. Ми розкажемо дуже багато по зразкам, коли вже піде практична робота. Є якісь питання ще, будь ласка? В різографі не підбираються кольори, вони є в даності. Це як фломастери. Якщо у вас є 4 фломастери, ви не надрукуєте 5-м кольором. Ми вибираємо з палітри різостудії, які у нас є. Так. Тут на зразках представлено варіант. Ну, про все це трохи далі. Це ми поки що дали таку інформацію. Зараз ми ускоримось, щоб у нас був час. Якщо потрібен новий колір, інший колір, то потрібен інший барабан. Так. І так, швиденько і вже по факту для художників, ілюстраторів і дизайнерів. Ми друкуємо форматом А3, але це не чисте А3, є поля. Це поля потрібні бути, тому що так технологічно, це різограф. Різограф взагалі це механіка, ну така механіка. Хто любить механіку, то просто фанатує від різобу, це як старий італійський автомобіль. Його можна розібрати і зібрати. Розібрати і зібрати. І налаштовувати там без кінця. А оскільки всі деталі японські, ну то вони дуже якісні. От. І це дуже приємно. Якщо є формат А3, можна друкувати і менші формати, бо ти можеш надрукувати і формат А4, і А5, і А6, тобто все, що менше А3 друкується. Принцип друку різографа. Різограф не як струйний принтер, він не друкує так, що ми не бачимо колір. Він друкує так, що ми колір бачимо, він якби розструє зображення. Це можете уявити. Якщо хто вивчав історію дизайну, той знає, що в кінці 19 століття був такий французький митець, дуже відомий, Жюль Жаре, він придумав, як друкувати кольорові плакати. Якби не він, туди ми зараз були. Він дорогив цю технологію. Ця технологія була таким покольоровим друком. Фактично те ж саме робить різограф. Друкує один колір за один раз, накладаючи один на одного. Кольори змішуються, ми бачимо цікаве зображення. Але ж він може реєструвати колір, для цього використовує такі хальфтони або лініатури. Він бачить зображення так. Є ілюстрація, потім ви робите чорно-грейскейл макет, потім різограф робить трафарет. Він робить трафарет. Хто колись робив трафарет, розуміє, що трафаретом градієнт не передаш. Але ж різограф градієнт передає за рахунок того, що він робить маленькі такі дірочки, які передають навіть 10% кольору. Ну навіть 6, навіть 7, ну 5 він вже не бачить, але все, що вище 5, він бачить. І тоді ваше зображення буде виглядати приблизно так, якщо його приблизити. І митці цим користуються, вони роблять такі офігенні речі. Це друк в три кольори. Тут використовується колір, бачите, такий бірюзово-синій, потім флюоресцентний помаранж і ще такий пастельний рожевий. Оці три кольори змішуються і виходить отака цікава штучка. Ми теж робимо такі речі. Зліва від вас ви бачите картинку, як виглядає файл. Справа ви бачите, як це ділиться для різографа. А ще правіше, ви бачите три зображення для трьох кольорів. Як це робиться для різографа, і от так він друкує ці три кольори. От ці всі точки, щільність цих всі точок
Розмір цих сіточків задаються програмою приналаштування. Ми розкажемо вам про це далі. Ще один приклад теж, як різограф бачить градієнт. Це приклад з постера, який, до речі, є на зразках. Правила друку такі. Коли ви хочете зробити зображення кольоровим, ви повинні думати як різограф і розбити його на грейскейл гамму. Що у вас буде червоним, що у вас буде жовтим, що у вас буде синім, наприклад, як ці тона будуть перетинатися і що вийде. Файли зберігаються в форматі PDF, Illustrator PDF, Photoshop PDF, або щоб це був PDF, і тоді передається нам разом з тим, як виглядає картинка взагалі з прев'ю, і так і по слойній ці файли. От приклад того постера, що ми друкували, там от тут зразок висить, видно, що ми хотіли синьо-жовтий кольор, синьо-жовтий постер, але ж файли були отакі. Отакий сірий і отакий сірий. І потім вони надрукувалися синім і жовтим кольором. Ще один приклад, дуже цікавий. Це Марія Примаченко. Ну, всі знають Марію Примаченко. А є тут ілюстратори? На хвилиночку, є, да? Ага, є ілюстратори. А ви знаєте, що Марія Примаченко була ілюстратором? Да? Що ми знайшли якось дуже цікаву її книжку, яка проілюстрована повністю її, повністю, окрім шрифта. Да? І от ця відтворена робота, яка зараз тут на зразках, там от куточку висить і тут є на столах. Це робота відтворена з ілюстрації Марії Примаченко для такої дитячої книжки «Ойконики сіваші». І ми побачили, що ця ілюстрація, вона якраз і розкладається дуже добре на три кольори. І з допомогою програми її розклали і надрукували з трохи більшою лініатурою, з трохи меншою лініатурою, щоб придати цьому такий ретро вигляд. От можете потім подивитися, як це виглядає. Які правила? Колір чорний в макетах не може бути 100%. Треба його трошечки гасити, бо різограф туди переливає фарби і тоді не дуже класно виходить малюнок, де є технологічні рішення, які цьому заважають. Текст може бути чорний, а градієнти повинні теж відповідати таким процентам, як 80-20. Правила друку, щільність паперу, який друкує, це від 45 до 240 грам на метр. Тобто різограф не може друкувати на дуже щільному папері. Може. І компанія для цього теж придумала такі додаткові приспособи, які вішаються на різо. Але ж це як автомобіль. Ви покупаєте, як там називається, комбінацію, да, вже класичну, а потім можете наворочувати туди всякі гаджети. Так і на нього теж можу накручувати. Про папір. Різограф друкує на папері, який не повинен бути глянцевим. Він повинен всмоктувати фарбу. Для цього дуже класно підходять папери офсетні і всі такі інші. От зараз Олексій вам розкаже про один дуже цікавий. Так, як ми вже розповідали, ми відкрилися в березні, і в березні в Україні з'явився перший екопапір. А до цього, на жаль, в Україні не вироблялись папери, взагалі папір, а тим більше перероблений. І оцей перший екопапір назвали «Біла ніч». І ми взяли його на тестування, і коли почали друкувати, то всі, хто приходив до нас в студію, ну і ми самі були дуже здивовані результатом, бо роботи набагато цікавіші. От тут ви на стенді потім зможете порівняти. Ми взяли спеціально зразки на звичайному папері і от на цьому еко-папері. А потім з'явився ще світанок.
Зовсім нещодавно, в травні, да, вони запустили трошки відбілений, і на ньому ще цікавіше заграли роботи. І ми от тут підготували сертифікати для тих, хто захоче прийти до нас в студію зі знижками. Ми саме на цьому папері надрукували, то зможете побачити, як це класно виглядає. Цінності та магія різодруків. Ну, по-перше, це дуже яскрава гама. Жоден інший копір не надрукує вам таку яскраву палітру кольорів. Більше того, є флуоресцентні кольори. От у нас на стенді теж представлені два кольори. Ті баночки, що вставлялась барабан. Велика палітра цих кольорів, які світяться. Є серія металіків. В цій книжці теж ви зможете побачити трошки пізніше зразки друку золотом. Так само всі ці зразки вони відповідають звичайним для дизайнера цмикам, RGB, ну і всім іншим. Є каталог на сайті компанії Різо, де ви зможете скачати і вибрати там якийсь хек чи смік, який вам потрібен. І ці кольори, вони реально їм відповідають, ну, майже як пантони. Ось приклади, наскільки яскраві кольори. Різо дійсно прив'язує свої кольори до пантонів. Тому фактично, коли на Stencil Week, тому сайті, де є оця мапа різографічна, яку ми вам показували, ви відкроєте розділ з фарбами, ви побачите той перечень, що був вище. І там все розписано, який колір ви можете обрати. Такі, от такі кольори зараз у нас. Це яскраво червоний, глибокий синій, жовтий і чорний. Вони теж відповідають пантоном. Я відкриваю пантонний веєр. Це точно той колір, яким ми друкуємо. Компанія Різо випускає десь приблизно 60 різних кольорів. Там від дуже яскравих флуоресцентних до ніжних пастельних. Коли йдеться про друк такими кольорами, друк виглядить дуже незвичайно. Не один смік не передасть такий друк. Причому, якщо ви навіть захочете надрукувати, так пантонами вам знадобиться або ситодрук, ну, що достатньо дорого і трудоємко, і довго, або типографія, ну, що взагалі нереально на мінімальних тиражах. А різограф це дуже класно робить. В чому вся фішка з кольорами? Один барабан, один кольор, як ви казали. Да. І ви бачите, ну, кольори дійсно офігенні. Навіть по назвам ти бачиш, що це неймовірні фарби. Але ж все діло в тому, що ми можемо купити фарбу, вона коштує 30 євро. Це не питання. Але ж для кожної фарби свій барабан, а барабан коштує 1200 євро. Тобто, хочеш новий фломастер? 1200 євро. Тоді ти класний, ти друкуєш новим кольором. Да. Оця машинка коштує 1200 євро. Така ціна у Різо. Ну і така ціна у всіх ділерів. Немає такого ринку, щоб якось працював. Але ж бачите, Hunter, Peacock, там, Fluorescent Pink, Brilliant Pink. Там, і коли читаєш назви і бачиш ці кольори, уявляєш і дивишся зразки в Різо-студіях, як там ілюстратори друкують такими неймовірними сполученнями кольорів. Це дуже, ну, це дуже класно. І, ну, слюні тікуть, але ж, ну, що треба працювати. Знову ж таки, от та, наприклад, німецька студія Trucken 3000, знаєте, скільки в них кольорових барабанів? 36. 36 кольорів в Різо студії. Ну, ми так прикидуємо інвестиції і думаємо, ну, нам ще працювати і працювати, да, це добре. Ну, але ж це теж мета. В чому цінність різодруки ще одна? В тому, що кольори яскраві і незвичайні. В тому, що ці кольори прозорі. Ці кольори люблять папір, коли накладаються на папір, ми бачимо текстуру. Це не ксерокс, який покриває все порошком, і ви не бачите, на чому ви друкуєте. Це колір і папір взаємодіють, іноді виходять такі текстури, які ти зовсім не очікуєш. Тому дуже цікаво друкувати на незвичайних кольорах. Кольори прозорі, вони перетинаються, накладаються один на одного і роблять додаткові відтінки.
І тому надрукувати 4 кольорами можна отримати 16. Тому що ти знаєш, як цей кольор, який процент кольору, на який накладається. І кольорові мапи наші, вони для того і предназначені, що показують, який процент кольору, на який накладається, і що з цього можна вийти. Коли ви працюєте над ізоілюстрацією і починаєте думати, як різограф, а що я покладу, як, тобто ви вже працюєте фактично як як раніше працював митець, коли думав щось з цим змішати, а не просто натискав там якусь кнопочку в ілюстраторі, зроби мені такий колір. Ти вже думаєш трошечки по-іншому. Це вже натуральний крафт. Тому за рахунок цієї цінності, бачите, що таке фарби, які прозорі, ви можете друкувати просто колір на колір і отримати от такі, один одне не заб'є, буде дуже цікаві речі вироблятися. І ілюстратори, і художники, які на цьому розуміються, вони з трьох кольорів виробляють неймовірні речі. Бачите, там, ну, фактично це ж треба розуміти, що якщо 90% зеленого кинути на 90% червоного, да, то у нас вийде просто малюючий чорний. Нафіг мені тоді чорний, коли він не так виходить. Тоді я починаю робити з ілюстрацією те, що виходить отак. Знову ж таки, ізограф друкує прозорими фарбами, тому коли ви використовуєте тонований папір, ви можете використовувати його як додатковий колір. І тоді ілюстрація виходить зовсім іншою, і зовсім іншу форму має. І різограф дуже полюбляє градієнти. Він дуже, він так їх пестить і обробляє, а все не любить градієнти, він з них робить якусь гидоту. А різограф, як на екрані, робить казку просто. От мені дуже подобається ця робота, значить ця робота із відомого датського художника Нік Лайфебер. Це дорослий такий дядька. Поважного віку. Да. Він співпрацює з Садобе. Ця робота виповнена в 3 кольори. Подивіться, там все текстуризоване, там все продумано, як який колір на що впаде. І таке інше. І, ну, це просто такі речі в нього виходять дуже геніальні. Адобе просто там ловить його, щоб він щось зробив для них таке дуже незвичайне. Там оформив якусь конференцію чи щось таке. Тобто Різо дуже класно працює. Ще одна цінність Різо – це не ідеальна текстура покриття. Різо – недосконала досконалість, як я казав. Такі японські вабі-сабі. Різо-студії по всьому світу, як ми з Олексієм розсуждали, поділилися на 2 табори. Це перфекціоністи і панки. Панки не люблять перфекціоністів, тому що вони кажуть, ви вбиваєте Різо. Не можна знущатися над різограф там так, щоб вибивати з нього офсетну якість. Да. Різограф – це різограф, тому хай він робить щось по-своєму, хай він робить трошечки незвично, хай він робить трошки недосконало, в цьому його мистецька сутність. А перфекціоністи виробляють на Різо таке, що там все і поряд не стояв. Тобто вони там вилізують все до ідеалу. Як вони роблять, як і про фарбу Різо, ніхто не знає. Це теж такий секрет, який студії уносять з собою. Мабуть, унесуть з собою в могилу, але це дуже цікаво. Ще приклади про роботи на Різо. Ми бачимо, як здвігаються фарби, як вони не співпадають, як там з'являються якісь текстури, які ці фарби додають до вашого зображення. В вашому планшеті чи вашому комп'ютері, в ілюстраторі чи в фотошопі цього може не бути. Цього може надати тільки різограф. Тому різографія в цьому світі рахується як друкована графіка. Це інструмент мистецтва. Ксерокс не коштує тих грошей, і там всякі принтери, епсони і таке інше. Різограф
вже котується на рівні друкованої мистецької графіки. Якщо ви щось зробили, надрукували на різо лімітованим накладом, це вже йде мистецька робота, це вже продається достатньо дорого, це вже, ну так вже казати, це вже хороша робота і заробіток для ілюстратора, художника або дизайнера. Ну, оце недосконале текстури, неспівпадіння кольорів, трошечки сув. Друкується за одним кольором за один раз. Механічна машина. Добитися того, щоб колір точно попав в колір, це треба дуже довго так старатися. Ну, ті, хто сповідує панк, він вообще, вони кажуть, та ну нафіг, воно і так все класно. Да. У нас приходили люди, друкували історії, маса можна розказати, бо приходять люди з ілюстрацією, починають щось друкувати на постер, а у нас якась стара робота з якоюсь побитою текстурою, яку ми технологічно викатували, щоб вирівняти фарбу. Вони бачать, кажуть, а ну дайте мені цей фончик, я друкану, надрукував, пробіжав від радості в потолку, схватив рулончик і біжав. Сказав, ну це просто бомба. А ти думаєш, та ми тут таких штук 30 хотіли викинути, а це вже пішла мистецька робота. Да. Ну це дійсно зовсім непредсказуємо речі. Бачили ті різографи, плівочки майстера, які в гармошечки скатав різограф і поставив собі в лоточок і каже, ти ж потім, ну він там на екрані, він розумний, там все в датчиках, він такий, викинь фарбу, я не буду працювати, там закінчив, там те, от вже майстер вже зібрався, очистив лоток, бо далі не можна працювати, все повинно бути в порядку. І ми можемо це виконати, до нас приходять митці і кажуть, не викидайте. Остановітесь, да, бо ця плівочка, вона просичена фарбою, і фарба ця не висихає. Вони це беруть і використовують для всяких там, я не знаю, для своїх ручних друків, ксілографії, там, рінотипів, там ще чогось. Це дійсно таке, і ми розуміємо, ну це еко вообще вже 105%, бо навіть та плівка, яка зроблена з бананових волокон, вже не викидається, а йде вже повторно кудись, бо там є фарба, яка теж зроблена з рису, і вона ще йде там кудись. А от ця лініатура різографа, її дуже полюбляють фотографи. Оце недосконалий муар з зображення, він іноді зі звичайної фотографії може робити чудо. І знову ж таки, звичайна фотографія робиться на Епсоні, вона робиться цміком, ну, чотирма фарбами, п'ятью-шістью фарбами максимум. В різографі ви можете включити флюоресцентні фарби, якщо в студії є такі там барабани, замінити класичний смік на бірюзові, на якихось відтінки жовтого, то те, що звичайний принтер ніколи не зробить. І ваша фотографія, яка, казалось би, вже була давно відснята і давно якоїсь висить на стінці, не дуже цікава, може заграти якимось цікавими мистецькими фарбами і перетворитися на мистецький об'єкт. Ну, і знову ж таки приклад трикольорового друку, знову ж ті самі текстури, суви, ми бачимо, що зображення яскраве і дуже класно. Ну і як доказ того, що Різо рулить, це буквально от нещодавний культовий журнал Нью-Йорка, Нью-Йоркер випустив свій березневий номер з обкладинкою, надрукованою на Різо. Нью-Йоркер. Культовий мистецький журнал поставив жирну крапку, що Різо – це круто. Які ще треба докази? Ну, звісно ж, це дизайнерка, яка цю ілюстрацію зробила. Вона працює теж в відомій студії в Штатах, да, і от їй був заказ, вона зробила таку цікаву ілюстрацію. Трошки повернемось до книжкового арсеналу. Представимо трошки книжок. Бо останніми роками розографія вона реально привернула увагу друкарів і художників, і особливо незалежних і таких колах самбедаву. Завдяки своїм візуальним таким якостям
бо ці різноманітні яскраві кольори, вони складують щось нове для автора, для художника. Ці випадкові недоліки друку, вони навпаки роблять привабливим, більш привабливим. От тут такий відео в два кольори надрукований журнал. Там є повнокольорові вставочки, але ж от всього лише два кольори, і як все виглядає супер. На хвилиночку. Я зроблю невеличку ставку. У нас тут на мистецькому арсеналі ми бачимо там вітрину, там найкращий дизайн книжки, там ще так. Я скажу, що найкращий дизайн книжки буде тоді, коли ми побачимо книжку надрукованою на Різо. Да. От тоді можна сказати, що да, Україна зробила якийсь крок вперед. Тому що коли ми бачимо такі екземпляри, це приклад, це один з тисяч приклад офігенного графічного дизайну, там в 2, 3, 4 кольори, коли дизайнер думає трошки інакше. Він думає нестандартно, і тому сама робота виглядає нестандартно. Цікавий папір, цікаві фарби і цікаві кольори. Вони диктують типографіку, вони диктують зображення. Все це еко, оця книжечка, це еко такий еко-журнал. Да? І оця, там ви бачили якісь гербарі проскакують, таке інше. Це все, ви думали, це все малювалось? Ніфіга. У різографа є сканер, люди ходили, збирали трави там, де про це все йде. Да? Вони це все сканували, вони з цього робили графічні речі, вони це заганяли в комп і там вже накладали. Ну, зі звичайними техніками так працювати неможливо. Тільки різограф може дати такі широкі можливості для дизайнера і ілюстратора. Так, ну і ще один плюс різотехнології, що молоді автори можуть друкувати дуже маленькі наклади, тобто 1-10 екземплярів. Ну, якщо ви прийдете в звичайну типографію, з вами навіть ніхто розмовляти не буде, бо там їх цікавлять сотні, а то й тисячні наклади. От. І це дуже сприяє розвитку незалежних видань, таких як артбуки, зіни. І от у нас зараз дуже розвивається зін-спільнота в Україні, все більше і більше подій цікавих. Тому от, навіть якщо ви не були в малій галереї мистецького арсеналу, от, зайдіть, як будете виходити з книжкового арсеналу, там дуже цікаві зіни, окрема виставка з зінами. От. А ще художники дуже часто люблять використовувати екологічність різо. І от, наприклад, японська художниця, яка живе у Токіо, вона екоактивістка, вона видавала артбуки спочатку про вимираючий вид азійських слонів там в 17-му році, потім в неї був ще один артбук про котів. От тут ви бачите на екрані чорна і сіра книжечка, це теж вимираючий там якийсь вид таких котів, які дикі кішки живуть на одному з островів японських, їх 250 там залишилось. І так вона прийшла до цієї книжечки жовтої, яку вона надіслала на ярмарку в Лейпциг, і там, де були представлені дуже великі, круті видавництва з усього світу, і вона взяла срібну нагороду, повністю зроблена на різографі книжка. Найкрасивіша книжка світу зроблена на різографі. Якщо так можна сказати. Ну тут знову ж таки, які можуть бути докази. Книжка настільки, настільки тепла, вона дитяча, придумана авторкою, намальована авторкою, фактично зароблена майже вручну, да, і бачите, які результат. Причому подавала вона цю книжку не в рубрику, там, де авторські книжки і таке інше. Вона подала в класичну рубрику, просто там, де
це всі дитячі книжки, де представлені великі видавництва, і це неймовірна побіда, неймовірна перемога митців. Трохи пізніше. Трохи про дитячі книжки, ще один приклад. Дуже цікавий митець Дієго Вайсберг. Він, як то кажуть, помішаний на самоздаті і малює, придумує і видає свої книжки. Знову ж таки, успішно їх продає. Що можна сказати ще? Отой зразок, який у нас є, ті хлопці і дівчата з Тайваню, які зробили це. От книжечка No Magic Rizzo, яка повністю надрукована на Rizzo. 15 кольорів. Це я просто так дивую, а скільки ж треба було друкувати один листик книжки, щоб там з'явилися 15 зразків кольору на одній сторінці. От, скільки тут вони пишуть на обратній сторінці, скільки вони цю книжку робили. Я тільки декілька цифр. 74 туби фарби. 695 тисяч сторінок листів було використано, а 850 робочих днів. Оце завзятість, да, для того, щоб зробити цю книжку. Ну і от таких от альманахів, як тут використано журналів. Є деякі журнали, які як почали друкуватися на Rizzo в нульових, так і не зраджують і продовжують друкувати. Це мистецькі видання, вже досі популярні, досить популярні, навіть великими накладами, але друкуються, робляться і ніколи не зраджують Rizzo. І ми би хотіли презентувати сьогодні. Ну, сьогодні все вперше Rizzo-студія на книжковому арсеналі. І ми дякуємо книжковому арсеналу за таку можливість, за те, що вони звернули увагу на такі нові речі, які відбуваються в Україні. І ми би хотіли представити сьогодні одну з перших наших робот. Це авторська книга, спроєктована, надрукована кольоровим Rizzo-друком. Все-таки в Україні хоч невеличким накладом, хоч експериментально, а та книжка з'явилася. Ну і щоб ви мені повірили остаточно, я вам хочу представити авторку цієї книжки разом з цією книжкою. Оля, прошу вас. Я студентка, вже колишня студентка Академії Почука, і це був мій дипломний проєкт. Я дуже хотіла використати взагалі... Я потім дам, ви подивитеся, або, можливо, зразу дам книгу. В мене була особливість, що я хотіла використати мідний колір, але його, як люди, які знайомі з поліграфією, ніяк неможливо надрукувати в маленьких тиражах за адекватну ціну. І зовсім випадково мені в Інстаграмі вибила реклама Rizzo-студії, і я така... Це просто це останній мій шанс, бо інший варіант – це був просто цифровий друк. Я така, я одразу, це було там о 1-й годині ночі, я зранку одразу о 9-й зателефонувала Олегу і питаюся, мій останній шанс, ви мені допоможете, син, каже, приїжджай. Я приїхала і... У нас почалась робота, мені розповіли, як він працює, я захопилася цим процесом, і після цього, після того, як ми зробили макети, почався процес чекання фарби, який зайняв тривалий проміжок часу. Але у нас все вийшло, і після цього ми надрукували два кольори – чорний та жовтий. Деякі там в книзі присутні градієнти, які спочатку мали бути виконані текстурою, але мене переконали в тому, що різограф має свою особливість ці точки. І точками градієнт вийшов супер прикольно, ви зможете побачити. В цій книзі немає...
максимальної видимості, що це різодрук, там немає таких великих накладень чорного на жовтий. Там в основному це окремо чорний та жовтий і мідний колір шовкодруком був виконаний, але це перша книга надрукована різодруком. Взагалі ця книга особлива, тому що вона повністю зроблена від початку до кінця своїми руками. Лише машина різографа її друкувала, але шиття, поверх тиснення, обкладинка, інтерлігація повністю виконані самі. І це супер круті люди, які зможуть допомогти в складних ситуаціях і допоможуть, розкажуть, як все це зробити. Так що звертайтесь до них, це супер круто. Дякуємо. Як різо може на це відреагувати? Як вона, що вона повинна змінити в макеті, щоб різо показав свою можливість і максимально цікаво, щоб книжка не просто була надрукована жовтим і чорним, щоб люди взяли і подивилися, і такі, вау, це якісь незвичайні друки, це якось незвичайно виглядає. І я дякую Олі, бо в неї було не дуже багато часу, але це неймовірна праця, це Оля з когорти тих людей, які друкували оцю книжку в Тайвані. Ті люди, які можуть сісти за роботу і вижати з цього максимум. Ще хочу додати, що ця книжка надрукована на папері Мюнкен. Ну, це шведський папер, який дуже полюбляють во всьому світі, і він дуже класно підходить під різо. А обкладинка цієї книжки, да, виповнена з українського екопапіру «Світанок». І от ми спробували, Оля спробувала. Ми хотіли робити це з Мюнкена, а потім посиділи, подумали, я кажу, Оля, давайте от зробимо частину обкладинок таких, частину таких, і подивимось. І от коли обкладинка з'явилася зі світанком, ну, це просто дуже відрізняється від звичайного там шведського папіру. Це просто текстура, це неймовірно цікаво, стисненням воно дуже любить, і плюс такі ще екофарби різо, це, ну, неймовірно класно. Тому, як я казав, відбулася, ну, можливо, знакова подія. Перший дизайнер, який спроєктував книжку, надруковану на різо. Перша різостудія в Україні, яка цю книжку надрукувала, і перша книжка, яка, як я думаю, прокладе таку доріжку до того, щоб у нас з'явилися більше таких цікавих і незвичайних книжок. Лімітований наклад, да. І книжок всього там 24. Да. Так що, якщо. І це не просто книжки, ми так кажемо книжки, це поетичні збірники. І яка там поезія? Я друкував, читав і насолоджувався. Це було дуже приємно, коли ти друкуєш не щось, а коли ти друкуєш щось дуже талановите. А там було таке збіговисько. Талановитий дизайнер, талановита поетеса, да. Ну і талановиті оператори друку і все таке інше. І японці зі своїм різографом. Це майже все, що ми хотіли вам розповісти про різограф. І далі ми будемо показувати зразки і показувати вже більш цікаві речі для тих, хто хоче попрацювати з ілюстратором, з ілюстраціями, а також відповідати на питання. Майстер-плівка, після того, як ви щось надрукували, туди ж заходить наступний файл. Робиться новий трафарет на барабані цього кольору. Тобто майстер-плівка знімається і складається в латочок. Вона тільки викидається, вона не використовується повторно, вона відпрацьовує тільки раз для вашого завдання. Вона може бути використана на наступний день, через місяць, якщо вона стоїть на барабані і не знімалась. Так. Ну, через рік, не знаю, ще не пробували ми 2 місяці, як відкрилися. Але ж через декілька днів ми друкували, да, зробили там перерив і таке інше. До речі, фарби на різо не висихають. Як це на трафаретну, ну, як на світодруках, чи на офсетах, чи ксерокс, вони не висихають остаточно. Тобто вони не мажуть сторінки, нічого. Але якщо потерти пальчиком, то фарба стирається трошки. Тобто фарба залишається на пальці. От ви візьмете наші сертифікати, у вас ці пальчики будуть рожевими і жовтими. Але ж вся фішечка в тому, що якщо ваша сторінка трошки замазалась, ви берете ластик, і все чистенько.
Так, тобто вона дуже класно стирається з цього. Але висікають, ну, не знаю, побачимо на зразках, от Оля нам скаже, чи через місяців шість висохне фарба там в неї на сторінках її книжки. Так, так, щоб вона не розтиралася. Ще, будь ласка. Поки що не знаємо. Офіційної інформації такого, що наші фарби там вигорають, не знаємо. Різодруки не використовуються для наружної реклами, ну так, щоб як бікборд висів, бо таких форматів нема. От, постери висять, да, роблять, але ж скільки висять постери, наскільки вони відцвітають, поки інформації немає. Як будуть у нас друкувати багато постерів на Різо, ми тоді будемо знати, о, це наші надруковані, бачимо, 3 місяці ходимо, не змінили кольор. А поки такого не можемо сказати. Екопапір – жидечеський целюлозно-паперовий комбінат. Да. Тобто, якщо у нього є прекрасний Фейсбук, там описані всі фарби. Да. До речі, пачка екопапіру, скільки коштує пачка звичайного папіру А3? Хто купував? Коли-небудь. Ніхто не купував, не пам'ятає. Ну, коротше, 500 гривень плюс. Да. І таке інше. Пачка українського екопапіру формату А3, 500 листів, коштує до 300 гривень, 200 щимось. Всього лиш. А? Папір щільний вони поки не випускають, поки що вони залишились в щільності 85-80 грамів, тому що вони орієнтуються на ринок широкого вживлення. І вони не знали навіть, що є Різо. Як це було? Ми писали ж про Різо, бо ми відкрилися в Фейсбуці, і ми ж там моніторимо, пишемо про американські екопапіри. До речі, американські екопапіри. З бананів, з коноплі, з манго, з кофі, з табаку, з кукурудзи. І там ще набір всього, що росте, зі всього є екопапери. Це просто неймовірно. У нас що мало кукурудзи чи коноплі. Тобто можна було б виробляти дуже добре екопапір. Так ми знайшли якраз навесні, в березні, Фейсбук-пост про те, що вийшов екопапір. Ми про нього написали. Ми просто знайшли і написали про нього класний пост у себе на Фейсбуці. А потім нам позвонили з Жидачева і сказали, а хто ви такі хлопці, що ви так класно написали? А ми сказали, що ми Різо-студія. Вони сказали, блін, а ми не тестили наш папір на Різо. От ми все протестили, а можна у вас? І тоді вони нам прислали на тест. Ми їм вислали зразки робіт, бо до нас приходять митці, ми щось друкуємо, даємо білий папір, мюнкен даємо, тонований, молочний, даємо білу ніч, вони друкують і все, оце моє. І білу ніч і світанок, все підбирають. От. І коли ми це сказали Жидачеві, вони попросили надіслати зразки, і зараз ці зразки висять у них там, на фабриці, де проходять робочі, і там є така доска чогось там, цих, як їх, найкращі робітники такі, і там висять зразки різодруків на цих паперах. Вони сказали, бо робочі горді, що їх папір виглядає так цікаво. Ну і ми трошки горді, що все ж таки, ну вони роблять дуже класну справу в цьому. Ще питання, будь ласка. Спрей – ні, але може бути. Ні, ми не використовуємо. Але ж ми бачили в одній американській студії, коли вони друкують, що таке друкувати на Різо. Якщо ти друкуєш одночасно на двокольоровому Різо, то ти надрукував фарби дві, все добре. Потрібна третя фарба, а ваші відбитки потребують, щоб вони трошечки підсохли. Ну, рекомендують так 24 години, щоб друкувати на наступний день. Не тому, що фарба стікає, а тому, що можуть фарби трохи замаститися
ті ролики, барабани, по яким катається цей папір, і він тоді занапастить, ну, трошечки замаже ті наступні листи, які будуть йти за першим друком і таким іншим. Тому рекомендують трошечки працьовувати. Але в одній американській компанії, по-моєму, це Resolva, оця студія, у них на прийомі, там, де у нас звичайні лотки прийому, вони поставили такий дуже довгий лоток прийому, зверху поставили якийсь агрегат, як ми бачили, з якимись вентиляторами і чимось там іще, і повільно прокатується папір, і вони його там з обратної сторони вже беруть наклад і посилають знову на друк. Це значить, вони придумали якусь приспособу, або це приспособа є, яка якось впливає на фарбу, і фарби трошки закріпляються. Чим? Не знаю. Треба поїхати в Америку поспитати у цих хлопців. На їх ресурсах я це не читав. Що це за таке ноу-хау? Але ж це можливо. А у вас на машині два барабани, так? Два барабани. Один кольор, чи за один два кольори. Тобто ти друкуєш двокольорове зображення, отаке. Наприклад, воно друкується зразу. Ой, вибачте. От дивіться, от приклад. Ви бачите роботу, яку ми робили на підтримку арт-наступу «Азов», це відомого українського митця. Михайло Скоп. Михайло Скоп. От дві роботи для червоної фарби і для чорної. Це два відбивки. Тобто ти робиш майстер і друкуєш спочатку червоний, потім робиш майстер, друкуєш спочатку чорний, потім вставляєш два барабани, як ви бачили в фільмі, і запускаєш двокольоровий друк, і у вас зразу виходить така двокольорова ілюстрація. Тобто колір накладується, бачите, червоний накладується на чорний, і виходить такий вже потужний бордовий, яскравий. Тобто ви, коли робите це, ви думаєте так, і робота так і виходить. Ні, воно регулює. Хоч ти друкуй по кольору, хоч ти друкуй двома барабанами зразу, бо швидше. Не треба винімати. Да. А то, що регулюється колір і він трошки зміщується один від одного, це на це не дуже впливає. Це не значить, що вони прям точно стоять і попадають. Іноді вони трошки розбігаються, але в лізографі там велика панель управління, можна керувати барабанами. Вони трошки, є механізми, там стоять моторчики, які ці барабани двігають туди-сюди на пів міліметра вліво, вправо, вперед, назад, і ви тоді регулюєте цей колір. Або вам точно треба попасти, або здвинути трошки, і ви тоді самі, а давай здвинемо, давай, джик-джик-джик, здвинув і надрукував. Ну це така гра, алгоритм використання там безкінечний. Да. Маємо прогнати і побачити, тому що це ще цікавіше, бо іноді ти двігаєш в іншу сторону. А іноді ми робили воркшоп аналогового друку. Ми казали вам, що в лізограф посилається зображення двома типами – через комп'ютер або через сканер. Якщо ви друкуєте, якщо ви малюєте в комп'ютері чи планшеті, да, то ви дійсно можете направити файл на різок. А якщо ви малюєте руками, є сканер, і в лізограф вшита та ж сама програма, що є в компі. Тоді ви скануєте зображення і просто робите, або розкладаєте якісь предмети прямо на сканері. Працюєте з текстурами. Ми сканували ткані, ми сканували різні текстури, ми сканували квіти, накладали там всякі там ілюстрації. Виходять просто бомбезні речі. Отак ми робили з Ксенією Ковальовою, Олексій покаже на зразках. Коли вона прийшла зі своїми малюнками, цілий фільм прям зняли, але сюди вже не стали включати. І вона з цих малюнків зробила зін, такий Magic Zin. Да. Спочатку це були намальовані птахи, вона їх зробила з них халаш на
на форматі А3. Потім вона з текстур, які у нас були якісь такі робочі, заробила такі силуети. Це все сканувалося окремо, і по це робився чорний, синій або жовтий майстер. А потім ми ще зробили текстові скани, бо надрукували текст, нарізали на трісочки, виклали це на калічки, сканували знову, щоб це вийшов червоний колір. Дуже чудова українська поетеса Катерина Єгорушкіна надіслала нам буквально тут же до майстер-клас свій коротенький вірш про птахів. Ксенія його туди монтувала. От, і ми надрукували такі роботи. І в процесі друку ми перепутали листи і розвернули їх не так. І коли надрукувався жовтий іншою стороною, Ксенія сказала, блін, це те, що треба. Ну, в звичайному режимі таке не можна зробити. Це може зробити тільки різок, коли він друкує по одному кольору. Ось так мало бути, а так стало, коли розлетілося. І, як вона каже, пташки розлетілися, і вони чудом розлетілися. Так цікаво, що Magic Zin склався в такі дуже дуже прекрасний експеримент графічний. Так що, і хто працює руками, різограф просто створений для таких людей. Можна приходити, експериментувати з графікою. До нас приходили митці, дизайнери, які працюють з каладжем, аналогом каладжем, коли виклеюють все. І потім це сканується, і друкується, і це виглядає дуже класно. От те, що я забув ставити в презентацію. Я хотів, там була така картинка, як виглядає зображення до фільтра в фотошопі, різофільтра і після. Так от, якщо не хочете там експериментувати з цими фільтрами, а хочете звичайно попрацювати, як воно є, то різограф це дає в повному об'ємі. Зараз, будь ласка, давайте подивимось друки, і ми розкажемо про програму тим, хто прийшов з гаджетами або цікавиться. Ми розкажемо, як працює програма SpectraLight, яка предназначена для того, щоб готувати ілюстрації для різографії. Хто з гаджетами, хто? Так, да. Будь ласка, це інтензії, які ви купували нижню другу поверху жовтого різу? Так. Так, да. Це вже... Це окремо я купувала, це не з цієї, це вже окремо. Те, що там такий ніби жовтий посвідчується через мідний, тому що там була подложка, типу жовтий. Так краска теж розгора. Кстати, різографічна фарба золота є. Ось. Якщо купити барабан під золоту фарбу, то вона буде. І вона друкує по темному, да, можна друкувати по темних паперах так, як це сітодрук звичайно робить. І дуже багато митців працюють з темними паперами і друкує золотом, сріблом, і навіть є біла фарба. Різо випускають фарби навіть на замовлення. Якщо у вас який є колір, замовлення, і ви хочете якийсь незвичайний колір, якого ще нема в палітрі Різо, вам треба зв'язатися з компанією, написати в Японію і заказати в них, баночок 50. Так, тоді вам води їх намішають і зроблять це на замовлення. Так. Дійсно ж, ніхто не буде робити. Так що навіть є і так. Я вам скажу, чому Різо цікавий. По-перше, мистецька цінність дуже класна. По-друге, він цікавий для навчання, для розуміння молодого покоління митців і дизайнерів. Немає за кордоном мистецького вишу, або навіть коледжу, або навіть якоїсь школи, де не стоїть різограф, чи не стоїть різоклас. Вони починають з цього. І тому, коли ви там кажете «Різо, різодрук», вони «Та, я, круто, це, да, ми бачили, ми прийдемо, зробимо, ми робили, та-та-та». Коли ти в Україні кажеш «Різографія» чи «Різограф», на тебе дивляться такими очима, навіть митці, навіть дизайнери з великим там досвідом праці, вони не розуміють, що це таке.
А по всьому світу це, як ви бачите, просто неймовірний мейнстрім останні 10-15 років. Ну, я казав про Нью-Йоркер, я не буду повторюватися. Да. Бо зараз це просто бум такий в цьому бумі. Так, да. Да, ви... Так, вартість друка. Різограф, він достатньо демократичний сам по собі, але оскільки по собівартості відбитку. Але оскільки собівартість відбитку, вона неможливо вне студії і вне роботі операторів налаштування і підготування файлів, да, то на перші друки, на лімітований тираж це накладається. І тому, якщо ви робите, там, скажімо, 20 мінімальний тираж, різограф не робить одну штучку як такову, як звичайний не принтер, бо він розкатується потихеньку. Зображення з'являється як на фотографії поступово, проявляється, а потім виходить повністю. Тому різограф потребує багато паперу, щоб ви добилися того, що друк вийде. Тому хочете надрукувати один екземпляр, приготуйте 10 аркушів, щоб викотати його, а потім вже піде все добре. Тому це паперойомкість раз, достатньо така ємка по часу підготовка і професійна, вона накладає вартість на перші друки достатньо високу. Ну, скажімо так, щоб надрукувати в один колір чи в два кольори, наприклад, 25 штучок, в нашій студії потрібно заплатити без вартості паперу десь близько 1000 гривень. Скажемо, от така марка. На хвилиночку, при тому всьому, що ми купуємо там же в Німеччині розходні матеріали, і майстер, і фарби, і все таке інше, за кордоном такий друк коштує помножений на 5. Зайдіть в любу різостудію за кордоном, там ціни будуть в євро, і вони будуть 5 разів дорожчі, ніж у нас. Ну, ми розуміємо наш ринок, ми не можемо це зробити. Але, як тільки ваш наклад перевищує 50 штук, іде вже на 100, наприклад, на 200, вартість друка повишається, ну, наприклад, 1000, а 100 штук – це вже 1100. Наприклад, а там 200 штук – це 1500, наприклад, чи 1300. І тоді, коли ти ділиш це, ти розумієш, що ціна одного листика знижається до 3 гривень, до 5 гривень, що неможливо на звичайному цифровому друці. Але стартова підготовка, вона така важлива. Ну і ще можливість вибрати папер, і ще експериментувати. За кордоном різостудії іноді ділять на два формати. Перший формат – це ми друкуємо, інший формат – це ми навчаємо вас, ви приходите і друкуєте самі. І іноді от студії так і діляться навпіл. Тут друкуємо ми, тут друкують ті люди, яких ми навчали, дали їм такі... Ну, як права різооператора, да. І вони приходять з цією пластиковою карткою, прям її запускають різо, домовляються, на який час вони орендують різо. В різограф все враховує, скільки фарби ти витратив, скільки майстер-плівки ти витратив, скільки раз ти прокатав, в нього там все записано. Всередині. Так що ви відпрацювали там 2 годинки на ньому, оператор підійшов, датчики подивився, з вас стільки-то, все, митець там заплатив і пішов. Тобто він сам працює на різо, якщо немає такої можливості. У нас є все. У нас є сертифікат на воркшоп по різографії. Ага. Да. І зі списком, які найближчі воркшопи. Так. І сертифікат на різографічний друк. Воркшоп це ви проводите в студії. У себе в студії. Типу показуєте, як працювати. Да, показуємо, як працювати. Да. Тут я би хотіла. Адреса тут от написана, да, будь ласка. Да, дивіться, у нас є сайт, у нас є Instagram, у нас є Facebook, у нас є адрес, який написано тут. В цьому адресі є адрес сайту, є телефони. Давайте на друк. Будь ласка, на друк. Але ж на воркшопах ми друкуємо, щоб ви знали, бо на воркшопах друк трошки дешевше. Чому? Тому що вас багато, оптом якби.
Ну, ви розумієте, да. Можна на будь ласка, да. Бо якщо ви приходите один, да, то ціна вона трошечки коли вище. Воркшоп? А? Коли воркшоп? А от дивіться розклад, можете почитати, так. Да. Да. Заходьте, заходьте, тут роздають сертифікати, заходьте. А, далі. Далі? А він вже згорнувся у вас. От, от так все, да. Раз. Так, тут трошечки. Просто хоп, хоп. Ви можете домішувати, починаючи з помаранчевого до буряково-фіолетового, дуже темно-зелено-чорних і такі інших олівкових відтінків і так далі. Скоро в нас з'явиться наш неймовірно желанний флюоресцентний пінк, який буде давати отакі відтінки, які просто незвичайні і неймовірні. Тоді, звісно, він синім просто потрясним виглядає.